Довгоочікуване відкриття дороги, яка єднає Дніпро з Кривим Рогом, нарешті відбулося. Відсьогодні тут вже курсує автотранспорт. На початку війни цю трасу називали справжньою дорогою єдності. Ми в минулому році розпочали ремонт дороги М-30. Це була дорога єдності. Саме по цій М-30 була евакуація тимчасово переміщених осіб. Роботи на ділянці розпочали ще навесні. Проте через воєнні дії їх довелося відкласти. М-30 – траса міжнародного значення, саме тому вкрай важливо було завершити ремонт. Знайшли можливість відремонтувати для того, щоб гуманітарні грузи більш зручно рухалися в напрямку Херсонської області. Над відновленням споруди працювали десятки фахівців та стільки ж одиниць дорожньої техніки. На даному шляхопроводі влаштовували прогонову будову, також монолітна плита залізобетонна. Наносили гідроізоляцію. Капітальний ремонт на трасі був необхідним, оскільки безпека проїжджої ділянки була під великим питанням. Тут були проблеми із асфальтобетоном, і з руйнуванням основи. За якість робіт дорожники ручаються. Гарантію дають на 10 років. Протримається, доки ми будемо пам'ятати, але терміни і гарантії – 10 років. Тож відсьогодні українці вже можуть починати випробувати на міцність відремонтований місцевий хайвей. Валерія Малихіна, Станіслав Сторожук. Новини 11-го телеканалу.